Ці знаки встановлені на перехресті вулиць Робітничої та Мукачівської в Ужгороді. Від цього перехрестя у бік площі Петефі від суботи їхати заборонено. Через порушення правил патрульні зупинили Мирослава Калинича. Не помітив, от я досить давно тут не їхав, раніше ж можна було їхати. Чисто замовився в будинок побуту і спеціально туди не поїхав, хоча міг поїхати. За проїзд на знак «В'їзд заборонено» передбачений штраф у розмірі 255 гривень, каже командир взводу патрульної поліції Закарпаття Станіслав Бойко. Дорожній рух відновлено з 10 числа на площі Петефі. Тому поки що ми з водіями проводимо усні зауваження, робимо попередження, розвертаємо їх по можливості, щоб водії звикли. День-два їм дамо, щоб вони звикли, що встановлені нові дорожні знаки. А потім, якщо будуть водії неуважні, будемо притягувати їх до відповідальності. За словами Станіслава Бойка, на вулиці Робітничій від суботи діє двосторонній рух.